Северинівка – єдине село у Вінницькій області, яким найбільше цікавляться закордонні інвестори. Вони вкладають гроші у розвиток енерго- та теплозбереження. І саме сюди найчастіше приїздять закордонні волонтери працювати у звичайній школі. Одним із таких відчайдухів став Райан Шмідт. Америку 28-річний хлопець покинув задля далекої України. Поїхав у село навчати дітей англійської. Спочатку іноземець був шокований, але за півроку призвичаєвся до сільського життя. Я не знаю, як допомагати з коровою, інші тварини. Я не знаю, що робити. З часом я вчив, що робити. І не знаю, але перший був трохи страшний для мене. День у Райана починається о 6 ранку. Спочатку на подвір'ї він розчищає сніг, потім годує худобу. О 9 Райан вже на роботі. Зазвичай допомагає місцевій вчительці англійської, а сьогодні навіть її підміняє. Склалося так, що за погодних умов там вчителька не змогла доїхати до місця роботи, то Райан її заміняє. Такій заміні неабияк зраділи учні, адже з американцем урок минає весело, легко та невимушено. Вчителька більш строже до нас, а він м'якше. Буває, що не розуміємо, бо він швидше говорить, буває, що не зрозуміло. А так нормально. До Северинівки Райан Шмідт приїхав на запрошення сільської ради. Громада звернулася до офісу американського корпусу миру з проханням направити в село волонтера. Мають наші діти володіти не однією мовою, а тут така видалась можливість насамперед дітям покращити свої знання. За 4 місяці Райан Шмідт повернеться до Америки, але хлопець зізнається, Северинівка стала для нього рідною, тому обов'язково навідуватиметься сюди в гості. Олексій Керман, Дмитро Кабак, Вінницька область, «События дня».